чи ні секунди із зіткнення. Автівки знищені. А якби в цих машинах сиділи люди? Страшно і уявити, якими були б наслідки. Та що там? Це ж тільки іграшкові машинки. Мультик, одним словом, скажете ви. Однак скільки таких ситуацій трапляється у реальному житті? Це кількість ДТП, яка трапилась в Україні протягом першого кварталу поточного року. Під час аварії загинуло більше 700 осіб. 657 ДТП вже трапилось у Закарпатті. З них 158 із постраждалими, 33 особи загинуло. І причини цих пригод різні. Більшість дорожньо-транспортних пригод трапляється через те, що водії не дотримуються правил дорожнього руху, ігнорують пристібання паска безпеки, ігнорують вмикання-вимикання показчиків повороту при зміні смуг або напрямків руху. Звичайно, це все у комплексі призводить до такої статистики. Окреме питання безпеки руху на дорогах. Учасники, які дозволяють собі сісти за кермо на підпитку. Відмовляюся від підпису. 63-я. Теж по-вашому, по поліції. Загалом, з початку 2017 року на території обслуговування патрульної поліції Ужгорода та Мукачева трапилося випадки виявлення нетверезих водіїв 307. Переважна частина – це за частиною першої статті 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного або іншого сп'яніння. Але це лише відносні цифри. Тільки ті, хто потрапили у поле зору поліції. Незважаючи на величезні штрафи, чи не щотижня виявляють такі випадки. Нерідко зважуються на порушення закону і ті, хто мав би пильнувати за його дотриманням. Прокурори, судді, працівники СБУ. Ось один із випадків минулого року. Це працівник ДАІ, який, будучи у стані оп'яніння, в'їхав у подвір'я дитячого садочку. Так, я випив. Короче, ти п'яту гамбургський, поняв? Покажи по всім каналам. Все прийшов мене зіймати. Поліцейські затримують таких дебоширів, ведуть у наркодиспансер, де проводять обстеження. У районах додаткові аналізи по встановленню ступеня оп'яніння проводять на базі ЦРЛ. Біля 300 осіб, це було і в минулому році біля 300 осіб, і позаминулому році близько 300 осіб. І в цьому році на сьогоднішній день вже 120 осіб є, яких поліція направляла на поглиблений огляд. Переважна більшість випадків сп'яніння в учасників дорожнього руху, яких привозить поліція у наркодиспансер, у зв'язку із небажанням пройти тест на дорозі, підтверджується. Журналісти телеканалу «Онстудіо» вирішили перевірити на собі, як, власне, відбувається огляд на стан сп'яніння. Тож, завітали в наркодиспансер, і зараз ми покажемо вам, як проходить ця процедура. Доброго дня! Каже мій оператор, що я п'яна. Перевірте, бо не пускає за кермо. Ну, стан сп'яніння проводиться на основі акту медичного огляду. Прийшли добровільно, тож добровільно і обстежуємося. Нас чекали справжні випробування, сказав би п'яний. Це ходіння по лінії, пальцеві вправи, перевірка зрачків, права на час із таблицею, шульте, перевірка артикуляції. Просто очима на ручку, головою не махайте. Добре. Дути, ще, дути. Добре. От. Прилад нам рахує процентне співвідношення. До проведеного медичного огляду, за даними спеціалізованого приладу, лабораторного драгер, ознак сп'яніння не виявлено. В даному випадку, якщо виникає сумнів, то лікар, який проводить медичний огляд на стан сп'яніння, застосовує лабораторну діагностику, тобто біосередовище, кров, сеча. Коли людина у стані алкогольного чи нарконавіювання не контролює, що робить, а керування навіть у тверезому вигляді – справа, що потребує максимальної обачності, уважності та зосередженості. Випив чарку – припаркуй машину, адже ти можеш стати вбивцею або померти. Пані Христина каже, таких людей, що сідають за кермо п'яними, варто карати по всій суворості. Не в штрафі річ, а можливо забирати право водіння. Десь на 2 роки, десь так. Кожна людина має думати за себе, так. Все починається з себе. Якщо ми будемо, я сьогодні не сяду за кермо, так, не пущу свого друга, то я думаю, що це буде правильно.
Але ж трапляються ДТП і через недотримання чи незнання правил дорожнього руху. Забув включити поворотник, пристебнути паски. Банальна розмова по телефону може стати фатальною. 23-літня дівчина вела онлайн-бесіду, не впоралась із керуванням, машину розвернуло і дівчини не стало. Самі ж водії бідкаються. Правила? Так, багато хто з молодих не знає, тож порушують. Але є ще одна і найбільш суттєва проблема, яка спричиняє ДТП – це дороги. Насамперед ями. Ніхто зовсім не латає ями або зовсім капітальний ремонт не робить по європейським стандартам. Коли попадаю в Європу, проблема одна у мене, наприклад, я думаю, це у многих і практично у всіх наших водителів, що ми... Физиологически у нас стиль вождения направлены глаза в землю, а там должны глаза быть направлены на информационные знаки. Вот и потом получается проблема. Не туда заехал, не там припарковался, что-то нарушил. Після спілкування із поліцейськими стає зрозуміло, що визначити відповідального за ту чи іншу ділянку дороги не так легко. На з'ясування інколи йде по декілька діб, інколи навіть виклики копів посадовці воліють зігнорувати. Крім того, якщо у водія була можливість уникнути ДТП, то це також буде враховуватися. Складається схема дорожньо-транспортний привод, акт обстеження і визначається, чи водій дійсно не мав можливості об'єктивно побачити ту чи іншу вибоїну. Якщо були дорожні знаки про те, що повідомляється водій, що є вибоїна, то, звісно, буде нести відповідальність вам водій відповідно до пункту 12.3 правил дорожнього руху. Якщо ж це не зробили представники служби автомобільних доріг, не встановили дорожній знак, не повідомили водія, то за це буде нести певна посадова особа відповідно до пункту 1.5 правил дорожнього руху. Щодо можливості уникнення ДТП, то є ділянки у настільки критичному стані, що оминути пошкоджень там вдається виключно завдяки майстерності та навичкам водія. Цікаво, що ями подеколи діаметром у кілька метрів та глибиною більше 10 сантиметрів. І це не тільки на дорогах місцевого значення, а й державного. А найгірше те, що цю проблему ніхто не вирішує. Безпека на дорогах – це одне із головних завдань держави. Забирають дороги не лише пересічних громадян. Принцеса Діана, актор Пол Уокер, Віктор Цой, Скрябін – це тільки короткий список знаменитих людей, які загинули саме у результаті ДТП. Кожні 2 години із цього приводу ж гине один українець. І серед них діти. Смертність на дорозі у трійці причин смертності в Україні. Перш ніж сісти за кермо, обдумайте ці цифри. Вирішіть для себе, дотримуватися правил чи ні. Та чи вартують 100 грамів спиртного непоправного? Водитель! Не садись п'яним за руль, береги мою жизнь. Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону. Це небезпечно. А шофер, він дик відя зазутун.